Верховна Рада під тиском опозиції погодилася створити робочу групу, щоб повернути доплати військовим по 30 тисяч гривень. Ці виплати скасували з 1 лютого. Таке рішення Міноборони викликало обурення у військових. Європейська солідарність раніше зареєструвала законопроєкт, який передбачає повернення доплат нашим захисникам. Невже ми знову заснули, як дехто сказав, в мирній країні? Да в нас війна продовжується, і вона не зупинялася ні на один день із цих страшних років, починаючи з 2014 року. Як ми можемо зараз, не вирішивши це глобальне питання, приймати зміни до бюджету? Ми б зараз мали би перерватися, внести відповідні зміни, що стосуються виплат військовим, раз монобільшість хоче вирішити це самостійно питання, давайте ми вам просто допоможемо вирішувати це питання. Або ж все-таки повернутися до нашого проєкту 9006.